Перевізник товариства з додатковою відповідальністю «ПАС Автотранссервіс», директор якого Сергій Коваль, оновив свій автопарк. У Подільську запрацював сучасний комфортабельний автобус за маршрутом номер 5. Місто отримало транспортний засіб із спеціалізованим обладнанням. Автобус забезпечить транспортну доступність по місту людям з інвалідністю. Проїхатись цим маршрутом також зможуть і матусі з маленькими дітьми у візочках. Як розповів нам водій автобуса Олександр Юраш, тут є збільшена кількість пасажиромість. Автобус великий, красивий. От видим, 29 у нас сидячих міст, стоячих 47. Автобус лежиться у нас на бок повністю, щоб інвалід мог заїхати. Інвалідні коляски. Двері відкриваються, пандус відкрили водитель. Все, коляска заїхала, у нас ремень безпеки. Зацепили. В автобусі от ці сидіння відкидні. Автобус очень теплый, очень удобный, очень хороший, комфортный. Вот с гаража приехал, вот автобус горячий, горячий воздух. Також водій звернувся до пасажирів, щоб вони дбайливо ставилися та підтримували санітарний стан і не псували салон. Адже у гарному автобусі приємно пересуватися по місту. Посмотрим, як люди наші поведуть себе. Ми от сфотографували його. Через місяць я хочу, щоб ми зустрілися. И то же самое сняли в автобус. Мы вчера работали, погодные условия сейчас, да, нанесли люди болото. Вы видите сегодня, что делается в автобусе, чистота и порядок. Мы будем за этим следить, чтобы люди тоже с уважением относились. З самого ранку наша знімальна група вирішила проїхатися у новенькому автобусі по маршруту, щоб переконатися у його комфортабельності. Отоплення. Автобус весь отоплюється автономно, віддільно від двигателя, від всього. В автобусі хороший, великий кондиціонер. Все зроблено для людей. Щоб теж люди нас уважали і віднеслись до цього, ми будемо старатися. Чтобы все было, чтобы все работало. Это поручень для инвалидов, которые в костылях с палочками и предупреждают заранее водителя об остановке. Нажимающий на эту кнопку, издается сигнал водителю. Сигнал уже, водитель уже будет знать заранее, что у него на высадке будет инвалид. И с этой с правой стороны то же самое. Для колясочника и для любого пассажира, который едет в автобусе, должен предупреждать заранее, если остановка не предусмотрена. Пока мисс не остановится, не откроются двери, второй раз сигнал не срабатывает. Під час руху автобуса ми зустрічали вражених пасажирів, які також їхали маршруткою вперше. Ви перші пасажири. Зайшли в такий новий автобус. Як вам? Супер. Ну, хороший автобус, комфортно, класно, тепло. Ви сказали про те, що как в Одессе. Ну да. Ну, что вы скажете за автобус? Хороший, комфортабельный автобус, удобный. Так. Ну, если будут инвалиды, мы встанем. Так. Ну, так пока немало, бачу. Дякую, что добрые такие автобусы, еще побольше их таких было. Что вы скажете? Я первый раз еду. Классно. Ваши вражения? Очень нравится. Сподобалось, супер. Хочется, чтобы поменяли наш весь парк на такие комфортные автобусы. Инвалиды у нас вообще ограничены. А сейчас вот они могут ездить. Молодцы, да. Здоровья и успеха. Людині, яка купила цей автобус. И чтобы он еще купил автобусы. Чтобы поменял весь парк наш. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.